Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про Катерину Монзуль. Останнім часом український футбол дуже часто асоціюють саме із її іменем. Вона відсудила дуже багато крутих топових поєдинків в українській прем'єр-лізі. Вона судила матчі «Динамо» та «Шахтаря», і з нею дуже багато футболістів сварилося, її хейтили, її також оцінювали як крутого арбітра. Але давайте зараз подивимося, як себе Катерина Монзуль поводить на футбольному полі, як вона спілкується із футболістами і, можливо, навіть своїм авторитетом намагається якісь конфлікти владнати. Наші партнери, компанія «Парімач», пропонують вам крутий бонус у розмірі 2,5 тисячі гривень. Шукайте його у закріпленому коментарі під цим відео. Давайте дивитися. Алло, Катя. К Екатерине претензий нет, но человек подходит, говорит, я ничего не вижу. Ну, ей, походу, с космоса кто-то там говорит, что пенальти. Не знаю, космос этот в Киеве сидит или где он сидит, но это уже, этот беспредел уже, честно. Не, она когда начала сама мне говорить, что я симулировал, когда я был вне игры и обыграл вратаря, вот тогда началось что-то против меня. Я не понял ее сначала, а потом ничего не свистело. Ну, не злой, просто не понял, почему. Почему она вообще начала говорить мне. Проверяй.
Просит точку. Еще мяч ушел. Люди, мяч! Ваня, здесь, Ваня! Кто? Десятый, Саня! А, еще и жди, пусть они спеши. Алло, ты! Проверка идет, его имя! Давай. Что там, отворот, нет? Перед вратарем не трогаем друг друга! Отворот может, нет? Может, отворот? Нет. Вылезу! Давай, подворот! Девочка, как? Друзі, а як ви ставитеся до Катерини Монзуль? І напишіть свою думку у коментарях, наскільки вам подобається її манера суддівства, наскільки часто, можливо, вона помиляється, як ви взагалі ставитеся до цієї персони в українській прем'єр-лізі, обов'язково діліться своєю думкою у коментарях. Ну, а наші партнери, компанія Podimatch, пропонують вам бонус у розмірі 2,5 тисячі гривень, шукайте його у закріпленому коментарі під цим відео. Підтримайте нас лайком, не забувайте підписуватися на Football Hub. Мене звати Олександр Мельниченко. До нових зустрічей. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Football Hub. Просто напиши в пошуку Football Hub та переходь на сайт footballhub.com.ua.